У Хмельницькому визначились з черговими громадськими ініціативами. 14 проєктів реалізовуватимуть за понад мільйон бюджетних коштів. Що змінилось в обласному центрі в результаті втілення проєктів попередніх років? Про це нині у темі дня говоримо із начальником управління економіки Хмельницької міської ради і секретарем комісії з визначення переможців конкурсу програм громадські ініціативи Оксаною Новодон та триразовою переможницею конкурсу громадські ініціативи головою управління громадської організації «Світанок» Оленою Голяк. Здравствуйте. Добрий вечір. Вітаємо вас, шановні глядачі. Для вас у студії наживо працюють ведуча Олена Каміняш, на мову жестів перекладає Ольга Рибак. Маєте нагоду долучитись до розмови. Пані Оксано, торік перемогло 17 проєктів, а цього року 14, і учасників конкурсу було менше, ніж торік. Чому так? Дійсно, в цьому році в нас досить обмежене коло фінансових ресурсів. В минулому році ми виділяли 1 400 000 гривень. В цьому році, на жаль, бюджету виділено лише 1 000 000 гривень, тому ми не могли охопити таке коло громадських організацій і визначили переможців в межах бюджетних призначень, тобто в межах 1 000 000 гривень. В нас два проекти набрали однакову кількість балів, тому ми дещо вийшли за суму 1 000 000 гривень, а використали 1 104 000 гривень за рішенням членів конкурсної комісії, тому що дійсно проекти були подані дуже цікаві. Я спостерігаю вже протягом цих років гарну тенденцію підвищення якості проектів. Дуже шкода, що багато цікавих і перспективних проектів не знайшли свої втілення в межах програми громадські ініціативи. Однак ми працюємо з громадськими організаціями для пошуку інших джерел фінансування. Пані Олено, а ваша громадська організація «Світанок» от вкотре серед переможців. Цього разу два ваші проекти, і нагадаю глядачам, що і торік пані Олена перемогла, ну і громадська організація перемогла із двома проектами, і поза торік навіть тільки це був один, так? Розкажіть, будь ласка, що це за проекти, з якими перемогли цього разу? Ну, взагалі, хочу сказати так і підтримати Оксану Юрівну, що цього року досить складно було перемогти, тому що настільки цікаві проекти. Ми дивились там на список і думали, кого би ми могли обійти. Не те, що у нас вони конкуренція була, досить сильна. Так, цього року подавали три проекти, перемогли з двома. Один із них – це створення такої кімнати, яка буде називатися «Поруч з мамою» для найменших хмельничан нашого міста, для тих, хто поспішив на цей світ, для недоношених діток. Ми минулого року теж виграли там проект і робили їм кімнату таку для грудного вигодовування цього року. Це буде палата із зручностями «Поруч з мамою», яка буде надавати можливість мамі вихожувати малюка за методом кенгуру, не в кювет, як це от зазвичай робиться, а на руках, на собі, з контактом шкіра до шкіри. Я уточню, обидва ці проекти в дитячій міській лікарні реалізовуються. Так, в Хмельницькій дитячій лікарні. Ну, хочеться на меті покращити обслуговування, покращити якість, зробити крок до лікарні майбутнього. А от важко доводити актуальність саме ваших проєктів? Ну, актуальність проєктів, в принципі, не дуже важко, тому що це не суто наша ініціатива, не 5 членів «Світанку» зібралися і вирішили. У нас досить багато хмельничан, особливо батьків, з якими ми спілкуємося, і це, можна сказати, їхня ідея. Ідеї, вони нам доносять то, чого їм, як батькам, не вистачає. Багато з них були там в тій лікарні, відчули, що би хотіли вони там покращити, а ми тільки виносимо на папері і представляємо комісії. Тому... Пані Оксано, що для вас у представленні проєктів є от особливо переконливим? Що насамперед, за якими критеріями визначаєте переможців? Ну, чесно кажучи, дійсно, в умовах такої жорсткої конкуренції ми звертаємо увагу на інноваційність і креативність проєктів. Дуже важливо, щоб проєкт дійсно визвав таке захоплення навіть членів комісії. Зараз, коли ми представляли проекти, були проекти з різних сфер. Сфери ЖКГ, управління охорони здоров'я, освіти. Але важливо, щоб воно несло якусь креативну складову, для того, щоб дійсно внести якісь нові родзинки в розвиток нашого міста. От цього разу найбільше які вас вразили? Мені дуже сподобалися проекти громадської організації «Нова країна», «Сучасна країна», яка передбачає 3D-панорами,
який передбачає проект, який, на жаль, не виграв, дуже цікаві 3D-екскурсії на підприємство нашого міста. Як керівник управління економіки, все-таки дуже схилялася до тих проєктів, які представляли все-таки економічний блок. І дуже цікавий проєкт, який переміг, це «Хмельницькі модні». Він передбачає презентацію нашої легкої промисловості і популяризацію наших місцевих виробників на український внутрішній ринок і також на близьке зарубіжжя. Цей проект передбачає проведення фешн-показів. Ми попередньо вже визначаємо, що це буде кінець серпня, для того, щоб залучити і поставити, можливо, місто Хмельницький на арені, можливо, таких фешн-подій України. Ну, а серед таких інноваційних проєктів, як ви згадували, минулого року були «Небесний Проскурів» і 3D-путівник по Проскурову. Вони були серед примітних реалізованих проєктів минулого року. По 95 тисяч кожен обійшовся бюджету міста. І давайте подивимось на 3D-мандрівку. Ось так виглядає «Небесний Проскурів» – проєкт, який розробила громадська організація «Сучасна Україна». У ньому понад 200 небесних та наземних панорам. Щоб пролетіти над містом, достатньо перейти на спеціально створений для віртуальної мандрівки веб-сайт. Посилання можна знайти на сайті Хмельницької міської ради. Реалізувати цей проєкт вдалося через програму громадської ініціативи міста Хмельницького на 2016-2020 роки. Є платформа, використовуючи, як ми склали цей тур, називаємо його 3D-тур, 3D-путівник. От, і виходить, він підтримує як веб-сайт. Його можна переглядати на комп'ютері, на телефоні без ніяких складностей. Побачити Хмельницький можна і у 3D. Щоправда, для цього необхідні спеціальні окуляри. 70 одиниць такої техніки закупили в рамках проєкту. Ті, хто вже встиг через них подивитися на Хмельницький, кажуть, видовище захоплююче. Відчуття хороші. Раніше тут можна було тільки дивитися відео, а зараз і подорожувати. Бачиш своє місто зовсім в іншому ракурсі. Неймовірне враження від кольорів, дахів. Не очікувала такої картинки красивої. 3D-путівник та «Небесний Проскурів» міському бюджету обійшлися майже у 200 тисяч гривень. Ще понад півсотні надала сама громадська організація. Пані Оксано, зараз у міській раді що кажуть? Оці проекти варті витрачених на них коштів? А вже, безперечно. Є проекти, які, можливо, менш яскраві, але теж в вузькому цільовому напрямку корисні. Якщо говорити про, можливо, не такі популярні і не такі креативні напрямки, як відповідальне місто, де представлені проекти на захист соціально вразливих верств населення, то такі проекти допомогли багатьом мешканцям. Ми багато чули гарних відгуків і подяк за те, що такі проекти вдалося реалізувати. Тому, можливо, менш креативні, але соціально такі потрібні речі теж заслуговують уваги. От про які саме ви зараз говорите? Наприклад, «Активна країна». В цьому році цей проект знов переміг. Це проект, який передбачає організацію дозвілля соціально вразливих верств населення, але мається на увазі дітей з малозабезпечених сімей, де проводяться для них такі загортовуючі екскурсії печерами Атлантида, яка знаходиться в Подільському районі, такі мотиваційні тренінги. Дуже гарні відгуки по цьому проекту ми отримали. Гарний проект «Сумка в пологи», коли надається сумка з всіми необхідними речами після пологового догляду, коли жінки, які не мають можливості отримати або купити такі речі першої необхідності, звертаються і отримують такий соціальний пакет. Теж дуже гарні відгуки. Такий проект 2 роки поспіль проходив, вигравав конкурс, але зараз міський голова прийняв рішення все-таки такий проект започаткувати на постійній основі, можливо, через управління соціального захисту населення. Угу. Тому що дійсно дуже хороша ідея, дуже потрібний. Це також ваш проект, так, пані? Так. А скажіть, будь ласка, наскільки жорстко контролюється от засвоєння виділених вам коштів?
Ну, взагалі, ми коли реалізовуємо проект, тобто на прикладі сумок, коли ми закупили сумки, були перевірки комісії з Хмельницької міської ради, куди ми предоставили всі документи, пред'явили сумку. Ми збираємо завжди документи, не просто видаємо там сумку, ми збираємо необхідний перелік документів, вони у нас всі є. Так само відомості, якому видали сумку в пологи. Ну і це легко проконтролювати, тому що це і у Фейсбуці, і у Вайбері, тобто відкрити розмови з цього приводу. Тому тут якби реалізація пішла якомусь не тому руслі, це було б одразу всім відомо. Тобто тут це не важко контролювати. Пані Оксано, а от в процесі контролю якісь порушення в процесі засвоєння коштів були виявлені? На жаль, у минулорічному досвіді реалізації були питання. У нас був проект пов'язаний з театром «Час Те», коли вони мали закупити один інвентар, а закупили по кошту росту зовсім інший. Це фінуправління констатувало як нецільове використання коштів. В цьому році комісія з огляду на перевірки прийняла рішення все-таки про повернення тих коштів, які були нецільово використані у бюджет міста Хмельницького. На жаль, такі випадки бувають, ми попереджаємо завжди і працюємо так превентивно з громадськими організаціями, щоб вони розуміли, що у разі нецільового використання коштів, кошти доведеться все-таки повернути у бюджет. А таких обмежень, як один і той самий автор або те саме місце для реалізації, як ми бачимо, дитяча міська лікарня, я так розумію, таких обмежень немає, так? А які є обмеження? Є обмеження в тому плані, що об'єкт, на якому здійснюється проект, має бути все-таки в комунальній власності. Власність приватна не підходить, ми не можемо робити ремонти або покращення в приватних будівлях, в приватних структурах. Крім того, проект має бути направлений не на якусь вигоду або набуття якихось прибутків, а має бути направлено все-таки на соціальну значимість. Угу. Директор громадської організації Агенція сталого розвитку Хмельниччини Дмитро Лисий подавав свій проект ще у 2016 році одним із перших у Хмельницькому, але не судилось. Давайте послухаємо, чому. Це було 2016 року. Ми подавали проєкт на Центр розвитку соціального підприємництва, оскільки це є нашою статутною метою, але він не був підтриманий з технічних причин. Справа в тому, що підготовка будь-яких грантових проєктів або проєктів місцевих ініціатив потребує ресурсу, часу, ну, близько там тижня-двох для нормального написання проєкту, і потім трохи треба ще зачекати, поки він пройде перевірку конкурсної комісії. А ми побачили інший шлях, що для реалізації певних мікропроєктів з розвитку місцевих ініціатив можна шукати ресурси в громаді і можна їх знайти просто об'єднуючи різних людей, які можуть бути корисними для здійснення проєкту. От, пані Олено, почули, що чоловік раз не вдалося пройти з проєктом, потім він не вдавався більше до таких спроб. Чи ви надалі інші способи залучення коштів плануєте шукати, чи йдете далі таким проторованим вже шляхом? Ну, звісно. По-перше, я так розумію, що не тільки гранти є від Хмельницької міської ради, є і європейські гранти, які можна пробувати, навчаючись на таких міні-грантах. Можна пробувати і далі, це буде теж гарний внесок для розвитку нашого міста. Також ми завжди співпрацюємо з громадою, так, у нас є люди-партнери, які допомагають, підтримують, навіть прості пересічні хмельничани, якщо ідея цікава, у нас є можливість зібрати кошти чи щось необхідне і створити. Але ініціатива дуже гарна, тому я не думаю, що варто опускати руки після першої ж спроби. Раджу усім хмельничанам використовувати ці можливості, тому що це цікаво. Не зрештою можна поєднувати ж, напевно. Одне так. Одному не заважає. Це ж не є, так? Якимось порушенням? Якщо... Навпаки, в нас тільки в плюс. Якщо ми бачимо, що організація спроможна залучити додаткове фінансування, у нас при оцінці проєктів це має подвійний бал. Тобто це найбільший такий критерій теж.
А скажіть, будь ласка, от цьогоріч, якщо порівняти кількість проєктів поданих і ті, які перемогли, от який відсоток пройшли і їх підтримав міський бюджет, ну, міська рада відповідно, а які отримали відмови? В цьому році 37 проєктів було подано на розгляд комісії. В першому відборі відсіялися 8 проєктів, і за результатом другого відбору маємо 14 переможців. В минулому році, в принципі, по поданню проєктів ситуація була дещо схожа, але в зв'язку з обмеженістю коштів ми в цьому році профінансували менше. Тому, на жаль, відсоток бар'єру цей пройдений переможців в цьому році був вищий. А яка основна причина чи причини відмов? Відхилення в першому етапі ви маєте на увазі? Ну, давайте спочатку в першому. Тому що другий етап просто оціночний лист. Хто не проходить по мінімальних балах, то й В другому етапі це вже за балами визначають, а в першому етапі от відсіюють чому? Проекти, які, наприклад, ми перед тим, як збирати конкурсну комісію, збираємо експертні висновки профільних управлінь. Тоді профільне управління зауважують на актуальності проекту, в його реалістичності. Чи той бюджет, яка прописала громадська організація, взагалі можливо проводити такий обсяг робіт, реалізувати якісно цей проект. Можливо, цей проект вже є у планах роботи міської ради на цьому році, на нього закладені гроші в якихось інших програмах. Профільне управління також вказує на такі моменти. Тому і плюс, дійсно, чи є це комунальна власність, чи все-таки приватна, чи немає там якоїсь дохідної складової. А те, що залежить від того, хто подає проекти, от якість написання проекту, яку роль відіграє? Ну, визначна ця роль чи ні? Я би сказала, що визначніша роль при презентації проекту, тому що в другому етапі ми всі проекти, які прийшли в другий тур, заслуховуємо. І від харизми керівника теж дуже багато залежить від вміння донести суть проекту, тому що якщо громадська організація, сучасна країна, одразу наочно демонструє усі свої можливі результати реалізації проекту, якщо вони подали проект по підприємствах, то вони показали нам вже на конкурсній комісії екскурсію пивзаводом віртуально, тому така наочність результатів підкупає, і я думаю, що це теж немаловажливо. Пані Олено, от ви не можете наочно так демонструвати, як от згадані щойно проекти. Поділіться секретом ваших перемог. Це ж 5 проєктів, ну, немало. У нас секрет в тому, що це проєкти все-таки від наших батьків. Не так багато проєктів, ті, які підтримують саме охорону здоров'я міста. А це досить важливо, і ті члени комісії, які мають своїх дітей, вони розуміють, що хай краще їм не трапляється потрапити, наприклад, в лікарню, але діти – це наше майбутнє. Тому, я думаю, тут просто такий… Актуальність теми тут відіграє свою роль, так? Пані Оксано, от давайте спробуємо пройтися минулорічними проектами і от результати, які з них ми можемо бачити от в місті наочно. Так. Якщо брати проект переможець минулого року, це проект пророчений святкуванню Дня міста Модесто і Хмельницького, підписання побратимської угоди 30-річчя, то ми можемо бачити мурал, який є дівчинка на Гойдалці, який нам буде нагадувати про той день, коли ми підписали угоду. Тоді ж відбувався і фестиваль цікавий, який теж дуже гарно оцінили гості з Модесто. Минулого року був профінансований проект по створенню центру соціальної допомоги. Вже про вулку Шевченка діє згаданий центр. Ми буквально 2 тижні тому проводили там школу молодого підприємця, дуже гарні умови для різноманітних верств населення, в основному для старшого віку, для того, щоб вони спілкувалися, збиралися, займалися спортом, дозвіллям. Дуже цікавий і гарний такий хаб створений. Минулорічний проект також пов'язаний з міською дитячою лікарнею. Ми бачили, я сама дуже часто сиджу в черзі до профільних спеціалістів дитячих, коли прийшла з дитиною, вже змогла оцінити те, що в чергах стояти стало значно легше, тому що встановлені вже й телевізори, де транслюються мультики, є дитяча зона, де дітки можуть погратися, помалювати і так далі. Тобто це вже так наочно і на собі відчувається. Чи є проекти, які не реалізувалися зовсім або ще в процесі?
На жаль, минулого року ми мали два проекти, які не змогли реалізувати. Це проект «Веселі гірки». З огляду на те, що його ініціювала ініціативна група громадян, реалізувати його мало профільне управління міської ради. І там дійсно по нормах, які встановлені нинішнім законодавством, ми просто не змогли його реалізувати, тому що веселі гірки передбачали 2-3-метрову висоту. В нас по нормах для діток ми не змогли встановити такі споруди. А сам сенс їх був саме в тому, що вони мали бути з високими такими пагорбами. Тому, на жаль, такий проект не пройшов. І другий проект теж був не реалізований, тому що був поданий ініціативною групою в управління ЖКГ. Це проект, це міні-станція «Сонях». Ми хотіли створити таку дерево, але в вигляді соняха, з встановленням світлових панелей, для того, щоб люди могли заряджати гаджети, і облаштування зони навколо нього. Зону облаштували, але, на жаль, змонтувати такий соняк з світодіодним панелем не змогли. І ми вже завершуємо. Буквально коротко, бо дуже цікаво дізнатися, оці кошти, які не були використані на ці проекти, вони не можуть додаватися для реалізації наступних проєктів наступний рік? На жаль, ні. Все, я вам дякую. Дякую за участь. Шановні глядачі, і вам дякую за увагу. Ми сьогодні говорили про громадські ініціативи. Побачимось уже завтра. Нехай щастить.